Всім привіт, ми з України, з вами генеалог Сергій Фазульянов. Як завжди, починаю зі зведення. Нічні повітряні тривоги, денні повітряні тривоги, які застали в місті, повітряні тривоги, які застали за столом, під столом, в коридорі, не знаю, на подвір'ї чи ще десь. Це все в нас є, цього нам зараз вистачає вище голови. Вже є як є, а сподіваюся, що найближчим часом це все зійде на нівець, тому що наші хлопці дуже добре воюють, дають добрячого прочухана російським загарбникам, і ми цілком впевнено дивимося у завтрашній день. Кажуть, що не варто дивитися дуже далеко вперед, але я все ж таки зараз вже розумію, що потрібно трошечки дивитися наперед, потрібно трошечки планувати. І для себе я починаю планувати великі справи, які я буду робити щодня потрошку, наближаючись до результату. Одна з таких справ – це продовження створення індексів для проєкту «Відкритий індекс». Друга справа – це дослідження мого власного родоводу і пов'язаних з ним проєктів, в тому числі проєктів клубу, генеалогічного клубу Гаврила не додає. Ну і, звичайно, відновлення повноцінної роботи по всім тим замовленням, які у мене були до початку вторгнення, і завершення того, що було почато до 24 лютого. Завершуватись вони будуть кожне по-своєму, кожне в різних формах, але особисто для мене, особисто для моєї діяльності, будь-яке завершення старого проєкту зараз буде позитивом і показником стабільного руху вперед, або хоча б його стабілізації. По генеалогії те, що я хотів згадати або хотів розказати. Та думка, яка мені сьогодні прийшла до голови, вона стосувалася того, що всі програмні комплекси, які ми використовуємо для створення генеалогічних дерев, тобто для систематизації генеалогічної інформації, які не мають виходу або там синхронізації з інтернетом, вони зараз крадуть в нас, дав частину функціоналу і частину інформації, частину тих можливостей, які сьогодні нам дає розвиток інтернету, всіх інформаційних систем і засобів. Тому, якщо ви користуєтесь такою програмою, яка не має онлайн-інтерпретації, онлайн-втілення, синхронізації з сайтами онлайн, то дуже раджу, якщо не переходити на інший програмний продукт, то дуже часто і системно завантажувати ваші GetCom файли, тобто проєкти вашого дерева, збережені в цих програмах в онлайн, тобто вручну переносити ці дані на MyHeritage, на Ancestry, на FamilySearch.org. Причому FamilySearch.org зараз це, мабуть, найбільш простий і найбільш доступний варіант в плані фінансових вкладень, в плані швидкості завантаження, функціоналу і так далі. Одночасно ви отримуєте і функціонал створення дерева, систематизації генеалогічної інформації, і функціонал доступу до мільярдних колекцій відсканованих документів. Але от головна думка – це те, що будь-яка ваша робота має бути опублікована і розшарена на інших дослідників, які потенційно можуть також досліджувати той самий регіон, ті самі населені пункти, ті самі роди. І коли люди будуть бачити ваше дерево, нехай воно буде частково обмежене до інформації, яка стосується живих людей. Да? Тобто ви публічно відкриваєте тільки ту інформацію, яка стосується померлих, а обмежуєте доступ до інформації про живих. Вже цього буде достатньо, щоб використати максимум доступного функціоналу, саме пов'язаного з поширенням інформації
з її інтерпретацією, обробкою і пошуком своїх, ми знову повертаємось до нашого терміна, partners in crime. Тобто партнерів по злочину, ну а наш злочин – це наше захоплення, дослідження родоводів, генеалогія і всі суміжні з нею дисципліни, які допомагають більш повно, більш яскраво побачити ту картину, яка стосується нашого родоводу. Це от основне. І тому тут я дуже часто кажу про це на загал, але зайвий раз не буде зайвим. Ну, одним словом, не буде зайвим нагадати. Коли ви розміщуєте певну інформацію в інтернеті, дуже важливо, щоб з вами можна було зв'язатися. Тому, будь ласка, не забувайте прописувати хоча б якийсь один контакт, по якому можна з вами зв'язатися. Якщо ви розміщуєте дерево на MyHeritage, то вам завжди можна всередині системи надіслати повідомлення, і ви зможете прочитати його, відповісти за бажанням і так далі. Якщо ви розміщуєте десь в мережі, де не має функціоналу для прямого зв'язку з вами, то обов'язково вкажіть електронку, вкажіть, можливо, соціальні мережі Facebook, Twitter, Telegram, де з вами можна зв'язатися, щоб обсудити знахідки людей в вашому дереві, їхню інформацію, яку вони можуть розшарити для вас і так далі, щоб ваше дерево було більш повним і включало максимум тієї інформації, яка стосується саме вашого родоводу. Незалежно від того, наскільки вузько чи широко ви дивитесь на своє дерево. Незалежно від того, досліджуєте ви тільки свою пряму гілку, або досліджуєте ви цілими родами, селами, кластерами сіл і так далі. Тому я закликаю всіх використовувати програмні продукти, які дозволяють публікацію онлайн-даних, або якщо використовуєте продукти тільки з офлайн-виглядом, офлайн-представленням, самостійно, руками вивантажувати цю інформацію на онлайн-платформу. Так само я закликаю паралельно вивантажувати інформацію з ваших ДНК-тестів, з результатів тестування на агрегатори, на інші платформи, щоб знаходити більше збігів, більше співпадінців, кузенів далеких по ДНК і так само розширювати свій функціонал, свої можливості для дослідження родоводу. Я сьогодні в режимі вихідного дня, сьогодні у нас нарешті потрошку починають з'являтися дні тижня, якісь режими робочого дня, вихідного дня. Такого досить давно не було. І сьогодні ми практично весь день присвятили прогулянкам, спілкуванню одне з одним, настільним іграм, покупкам, якимось рухам родинним. І, в принципі, я перебуваю в досить такому сонливому стані. І погода така підходяща для цього, і нічні повітряні тривоги досить добре налаштували саме на такий стан. Тому я досить спокійний, малоемоційний зараз, і спокійно зараз сяду і попрацюю над поточними замовленнями. Знову над Катеринославською губернією буду працювати. Тому наостанок я бажаю вам такого трошечки розслабленого, спокійного, нехай буде сонливого стану в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. І головне, дякуємо Збройним силам України і всім нашим оборонцям, які дозволяють в тилу нам, цивільним, мати можливість бути в такому стані, щоб підготуватися для роботи і для підтримки якраз наших Збройних сил нашою тиловою роботою. З вами був генеалог Сергій Фазульянов. Я дякую вам за увагу. Ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!